Орбан дав інтерв'ю виданню «Кор'єре делло Спорт» італійському, ну і заспівав наступне, що Угорщина – єдина країна, громадяни якої гинуть на війні з Україною. Так от, власне, прем'єр-міністр Угорщини заявив, що нібито його держава єдина у ЄС, чиї громадяни гинуть на війні. Про це він сказав в інтерв'ю італійській газеті, одній з італійських газет. Процитую Орбана: «Якщо ми дозволимо Україні завдавати удари по Росії зброєю, яку також постачає Італія, це матиме наслідки у вигляді сильної реакції Росії. І ризик втручання НАТО опиниться за один крок». За його словами, в Україні є угорські громадяни з мадярської меншини, які воюють на боці української армії і гинуть. Політик наголосив, що Угорщина нібито єдина країна Європейського Союзу, громадяни якої гинуть в Україні. Але, що цікаве, Орбан, напевно, його якийсь комар вкусив, тому що він сказав наступне: «Війну почала Росія, у цьому немає жодних сумнівів». Ну, а далі пішли його «але». Але ми повинні поставити собі питання, як діяти. Ми перебуваємо на роздоріжжі. Або ізолювати конфлікт і знайти дипломатичний шлях, або заглиблюватись у війну, сказав він. Раніше прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що побоювання, що Росія здійснить напад на будь-якого члена НАТО, є безпідставними, додавши, що війна в Україні, яка триває вже третій рік, продемонструвала межі можливості Росії. Ну, пане Орбан, і коли анексували Крим в 2014 році, так само, такі як ви, політики, казали, що неможливо, аби Росія повномасштабно втрутилася, напала на Україну. Відповідно, ви були бездіяльними. І всі наші теперішні партнери тоді, в 2014 році, проковтнули анексію Криму. Зараз так само ви розповідаєте, що нереально напасти на країни Альянсу. А я вам нагадаю, що той самий Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки, в Європі наголосив, що в разі, якщо Росія, наприклад, нападе на країни Балтії, Естонію, Латвію, Литву, то 2 тижні ці країни будуть один на один протистояти навалі російській, поки НАТО зможе розгорнути, перекинути і застосувати свої війська. Ну і загалом Орбан розповідає про дипломатичні шляхи врегулювання війни. Ну, я не хотів би, звісно, так, цього бачити, але хотів би просто почути тези його і висловлювання, коли раптом би на його країну напала отака от країна, як Росія, як би він заговорив за дипломатію. Більше про, власне, діяння Росії терористичні – це нищення нашої енергетики, не лише енергетики, але загалом бомбардування всієї України. І не лише про це будемо говорити з наступним нашим гостем. Це є виконувач директора економічно-дискусійного клубу Олегом Пензеном. Пане Олеже, вітаю, слава Україні! Героям слава, я вас також вітаю. От, очевидно, в останні дні, ми з вами це говорили вже давним-давно, але кожен українець в останні дні відчув, що таке удари Росії по енергетиці. Пішли сильні відключення, багатогодинні. Експерти і урядовці кажуть, що це питання років. Чи справді це так, чи за наступні кілька років ситуація не зміниться з відключеннями і постійною нестачею електроенергії в Україні? Ну, дивіться, мова йде про маневрові потужності, мова йде про нестачу електричної енергії в пікові періоди навантажень, це ранок і вечір, в першу чергу. І дійсно мова йде про фізичну відсутність компенсуючих потужностей, які, власне, росіяни і знищили. Тобто на сьогоднішній момент мова йде у нас з вами про теплову генерацію, яку або треба відновлювати в тому вигляді, яко це задумувалося ще за часів Радянського Союзу. Ну, тобто відновлювати оті величезні ТЕЦки на кшалт, там, я не знаю, Добротвору, там, Зміївської, там, Трипільської, величезні об'єкти, шалені по обсягах, з величезними трубами, які забруднюють навколишнє середовище. Це точно не відповідає європейській політиці декарбонізації. Тобто там є багато речей, але їх відновити можна набагато швидше, тому що вся розподільча мережа підлаштована, власне, під них. Можна йти іншим шляхом, можна йти довшим шляхом, який вимагає більших коштів, більше часу. Це будівництво децентралізованих газогенераторних установок, який, власне, сьогодні є в Європі. Це орієнтація на зелену енергетику,
Це, власне, відповідає європейському курсу, але це вимагає величезних інвестицій і достатньо великого часу. Тобто, напевно, ми відновлюватися будемо поетапно. Спочатку все-таки буде відновлюватися теплова генерація часів Радянського Союзу, і вже на сьогоднішній момент 1,5 мільярди гривень виділено Центренерго на відновлення Зміївської і Трипільської ТЕЦки. Що стосується ДТЕКу, там ситуація гірша, тому що вони є приватна установа, і вони самі вишукують гроші для того, щоб знайти кошти для відновлення. Основне питання – це питання протиповітряної оборони і захисту з повітря. Тобто, поки ви відновлюєте, а завтра має щось прилетіти, і воно обов'язково прилетить, тобто треба розуміти, що ладу з цього не буде. Тобто, коли ми з вами говоримо про енергетику, перше питання – це захист неба. Не буде захисту неба, відновлення величезних ТЕЦок – це просто створення додаткових цілей для обстрілів російського окупанта. Так що тут ситуація, на жаль, не є там плоскою, вона не є дуже зрозумілою з точки зору швидкого реагування. Це, на жаль, питання значно складніше і буде вимагати рішення в паралельних питаннях, в першу чергу, протиповітряної оборони.